Друзі, всім доброго здоров'я, канал «Будні свиновода». Я Олександр, як і завжди, раді вітати всіх вас на нашому YouTube-каналі. Дякую, що до нас долучились, дякую, що зараз знаходитесь з нами і дивитесь це відео. Друзі, на дворі сіє такий мілкенький дощик, цвілінькі горобці. Ми ж, сподіваюсь, разом з вами зараз швиденько прокидаємось, п'ємо каву, закатуємо рукави і вирушаємо працювати. Так що всі, хто не підписався на наш YouTube-канал, будь ласка, робіть це. Натисніть всім, кому не важко, вподобаєчку, тому що для нас це надзвичайна мотивація рухатися і розвиватися. Друзі, будемо сьогодні розбирати дуже-дуже важливі питання. Проговоримо по ціновій політиці на відгадівлю. Ну і ще багато важливих питань обов'язково трішечки пізніше піднімемо. Так що додивляємось відео до кінця. До зустрічі уже на фазенді. Поливати нас стало менше. Бігенько, швиденько переміщаємося на наше господарство. Зараз кроликам і ціпляткам наберемо гранулу. Потихеньку вона у нас розходиться. Думаю, що з понеділка будемо приступати знову до переробочки гранули. Потрібно взяти кельмочку. Біжимо до наших безхвостів. Сьогодні в приміщенні у нас набагато більш комфортніше, два дні оцього такого глобального похолодання, дощики збили температуру, ну і відповідно і нашим свинкам трішки більш комфортніше, і нам разом з тими, тому що показував вам, що спека неймовірна, страшнюча, ну сьогодні парко, але не дуже жарко. Разом з тим, навіть зараз, як ви бачите, поросятка лягають в ті зони, де прохолода, де волога. Це абсолютно нормальна ситуація. Так, зараз потрібно обслужити наших пухнатиків. Нас трішечки тут шовковочка закриває, але дощик припускається. Тому зараз дуже-дуже швиденько обслужимо їх і біжимо далі. Комбікорм гранулка. Тато зараз балує кроличку зеленню, благо її зараз дуже і дуже багато. Якраз от наша первіточка, яку ми буквально нещодавно придбали, і результат, який вона нам дала. Звичайно, не те, чого ми очікували, але я неодноразово говорив і на цьому от акцентую, що дуже-дуже часто лише на папері бувають оці от ідеальні результати, а зачасту на практиці, ну, трішечки інша ситуація у нас складається. Ну, і я думаю, не тільки у нас. Тому до всього цього потрібно більш спокійніше відноситися, працювати, а результат обов'язково буде. Разом з тим, якби певні нюанси, які можуть на це впливати, той же самий кролик, яким була запліднена кроличка, він також був молоденький, та ж сама кроличка вона, тільки первородочка у нас. Ну і будемо сподіватися, що другий окролик у нас буде більший і якісніший. Наш нещодавно новопридбаний самець каліфорнійчик також уже був запущений до процесу запліднення оцих от кроличок, оцю от черненьку кроличку і іншу, яку я вам показав. Ця, на жаль, черненька, не дуже в неї вдалий результат. Вона у нас перепокрилася і будемо сподіватися, що трішечки пізніше вона нам подарує поповнення. Ця кроличка сіренька, ну, гібрид так називаємий, і довгожитель нашого господарства, також каліфорнійчика, покриті, і будемо сподіватися, що в скорому майбутньому отримаємо ми збільшення кролячого поголів'я. Тут у нас відгадівелька, перемістили їх у більшу і більш комфортнішу кліточку. Ну і ще один кролик, наш велетень-красунчик. Ну і в цій клітці також знаходиться відгадівелька. Наші ціпунятка новонароджені, доведеться і доводиться нам їх уже ховати. Значить, товариство, яка біда у нас сталася. В тому році вилупила квочечка у мене в районі також 15 чи 18 ціпляток, і до осені залишилося за цих 17 ціплят всього на всього 8. Майже кожного дня на протязі півтори-двох неділок, іноді через день, у мене пропадала ціпля. Що я не робив, і чатував, і
якби дежурив, але оцього от паскудника, який крав у нас цыплят, мені не вдалося знайти. Думав я, що це і чужі коти, думав я, що це, можливо, і криси, що я тільки не думав. Але тільки цього року виявили ми оцю паскудноту, яка краде у нас цыплят. Виявилася нею, друзі, сорока. Ніколи б не подумав, але мама особисто бачила, як оця от паскуднота цупонула у нас одне цыпля. Тому, в принципі, отака от у них зараз ситуація. Закриті, комбікорм, крапивка, водичка. І поки що зовсім вони не будуть випускатися у нас на двір, тому що переполовина усіх, а можливо, ну, можливо не всіх, але половину точно. Тому не будемо ризикувати. Але отаке от кіно. Куча ястребів, тому що поблизу від нас ставки, болота, ну і доводиться ще з таким, з такою бідою боротися. Довелося так обробити нашу грушку, тому що не дають вони їй покою, і почали досить таки серйозно обгризати наше дерево. Вишню обгрижену тогоріч, на жаль, ми втратили, вона благополучно засохла. Тому виходимо із ситуації так, як виходимо. Дощик трішечки її підмочив, але тим не менше, в будь-якому випадку, набагато більш комфортніше, ніж плюс 40. Що стосується, друзі, нашої постійної рубрики, а саме цінової політики на живу вагу. Друзі, продовжуємо ми її і сподіваємося, що з вашої сторони я отримую підтримочку і ви напишете в коментарях, друзі, ціну на живу вагу в залежності від тої області, в якій ви проживаєте, а також цінову політику на продукцію, яку ми отримуємо від наших свинок. Тобто сало, м'ясо. Буде дуже цікаво і мені, і нашим глядачам, і підписникам почитати і подивитися, як розвивається ситуація в галузі свинарства в залежності від районів і регіонів нашої великої, але улюбленої країни. Що стосується самої ціни безпосередньо у нас, а це Сумська область, місто Конотоп, те місто, де проживаємо ми, друзі, приватний сектор, люди, які займаються вирощуванням і реалізацією відгодівельних поросяток, отримують на сьогоднішній день порядка 75-80 гривень за кілограм живої ваги. Буквально 2-3 неділки назад був такий маленький стрибочок, оживився ринок. Ціна була навіть в районі 85-87 гривень, але зараз поступово знижується ціна. В принципі, все це обумовлено пониженням купівельної активності на ринках. Моя двоюрідна сестра займається реалізацією свинок. Ну і безпосередньо я, як ніхто другий, володію картиною, яка відбувається на ринках. Я у попередніх відеоматеріальчиках говорив вам, що от буквально навіть півтора місяці назад 130-кілограмова поросятка розліталася у неї неначе пиріжки на протязі одного торгівельного дня. Зараз те ж саме 130-150 кілограмів поросятка возила вона 2-3, а іноді і 4 дні. Тому якби купівельна активність людей впала, м'ясники почали трішечки якби менше брати поросяток, і зараз поступово, але починають провалювати ціни на відгодівлю. Що стосується цінової політики на м'ясо-сало, ціни не знижуються і коливаються на тому ж самому рівні. Якщо це базари, машини багажникові, порядка 200-220 гривень. Якщо це спеціалізовані магазини, там ці м'ясорубки, м'ясний м'ясокомбінат, павільйони м'ясні, то там м'ясо коливається в середньому 240-260 гривень.
сало, базари, машини, багажникові ті ж самі 125-170, у магазинах ті ж самі 20-30-50 гривень, але дорожче. Разом з тим, хлопці от доволі часто пишуть такі цікаві питання з приводу того, чому такий великий розброс у ціновій політиці, який є у відгодівлі, тому що в залежності від регіонів, районів України, ціна сьогодні від 65 до 85 гривень, ну і в принципі 20 гривень – це дуже величезний зазор, і люди якби дивуються, чому так. Тому що глобально затрачені кошти на отриманий кілограм нарощеного м'яса, сала того ж самого, глобально, ну, по регіонах він не дуже сильно відрізняється, тому що і премікси, вони скрізь плюс-мінус на одному рівні, зерно плюс-мінус на одному рівні, ну, різного роду медицина, аптеки, все воно зараз, в принципі, підтягується одне до одного, і розбросу такого величезного нема, а от цінова політика на відгодівлю, ну, має такий величезний, ну, величезну різницю. Плюс, коли я з хлопцями говорю і питаю ціну на сало, м'ясо, ну, вони мені самі в коментарях і пишуть, і коли телефонуємо, спілкуємося, що цінова політика плюс-мінус, але ж та ж сама, що і у нас, але в свою чергу ціна на відгодівлю у нас на ті ж самі 10-15 гривень дорожча. То тут, знову ж, це моє суб'єктивне бачення, що воно впливає на це цінове утворення. Я вважаю, що в першу чергу люди, які займаються покупкою поросят, перекупи, вони і в якійсь мірі і формують оцю ціну. Ну і друге, це попит і пропозиція. Я говорив на протязі всього року, минулого, в цьому році, говорю, що чому от у нашому регіоні трішечки дорожча ціна на відгодівлю, тому що дуже сильно наш край і наш оцей регіон постраждав від африканської чуми в тому році, ну і відповідно поголів'я свиней зменшилось в наших краях. Разом з тим, ну, попит на це ж саме порося, воно, як, ну, невелике, але є, тому що є регіони, та сама Центральна Україна, Полтавська область, де, ну, набагато більше людей тримає свинок. Разом з тим, пропозиція на ринку більша. Цим користуються перекупи, у яких є вибір, до яких телефонують, яких просять. Ну і ті ж самі 2-3-5 гривень, 10, іноді навіть 15 гривень. Але ціна буде занижуватися. Я вважаю, що це одна із причин. Ну, а я думаю, всі, хто вирощує, старається і продає сам, глобальної різниці не відчувають. Тому що, повторюсь, ціна на саму продукцію, вона плюс-мінус, в незалежності від районів і регіонів, там коливання не дуже велике. Ну і, якби, але проблема також полягає в тому, що не кожен може продати оцю от продукцію, тому що говорити можна багато і різного, але в залежності від того, в які ми умови, якби, поміщені, в залежності від того, від чого ми відштовхуємося, ситуації у різних людей різні. Хтось може продати, а хтось просто фізично не має змоги, тому що, ну, колеги мої, хлопці, які займаються вирощуванням і реалізацією свинок, ті, які проживають біля великих міст, біля середніх міст, де хоча б населення півмільйона і більше, це одна ситуація. Ну, а коли люди живуть по селах, населення яких дуже-дуже маленьке, варіантів там до продажів дуже-дуже маленькі, ну і доводиться звертатися до перекупів, які, в принципі, і формують якраз от оці оціни. Коли людині діватися нікуди, то й варіантів у неї не дуже багато. А так, сподіваюся, що у тих регіонах, де ціна трішечки просідає, ви в послідуючому ціну нагоните, підтягнете і будете отримувати так тяжко зароблені і зароблювані кошти. Друзі, ще раз повторюсь, не забудьте, будь ласка, написати район, регіон, в якому ви проживаєте, напишіть цінову політику на живу вагу, на продукцію, на зміни, що відбуваються у ваших районах, регіонах, тому що також хлопці останнім часом і серед моїх колег там прям такі панічні настрої з приводу того, що все пропало, всі залишають
свиней на парую, ціни повалюються. Повалюються, значить повалюються. Будемо жити і відштовхуватися від того, що є. Працювати потрібно, жити обов'язково потрібно усім на зло, навіть всім тим, хто цього дуже сильно не хоче, щоб у нас щось таки да, виходило. Сподіваюсь, що у нас з вами все буде виходити, не відразу, потихеньку, але обов'язково все у нас разом з вами вийде. Сподіваюся на вашу підтримочку в виді вподобайки, підписочку на канал, і ми разом з вами потихеньку, не поспішаючи, а рухаємося тільки-тільки вперед. З вами був, друзі, канал «Будні свиновода». Я Олександр. До нових зустрічей.